На Херсонщині завершено проєкт, який реалізується громадською організацією «Феномен.UA», адвокаційну компанію «Безпечний кавун для наших діточок». Він був підтриманий громадською організацією «Несигнуті» з Чехії. Громадські активісти з Херсона ставили перед собою наступну мету. Проєкт «Безпечні кавуни для дітей» мав на меті освоїти навички адвокаційної компанії. Наша мета була навчитися, як працювати і взаємодіяти з контролюючими органами, які навчальні заходи та проекти можна запропонувати нашим споживачам, і що для цього треба робити, як це робити ефективно. Проєкт про безпечні кавуни реалізовувався 2 роки на Херсонщині і проходив наступні етапи. Перший етап був виїзд на поля, і ми брали кавуни та диню на аналізи і здавали її в декілька лабораторій та дивились, порівнювали аналізи, які ми отримали. Аналогічну роботу ми проводили в наступному році, а також ми робили запити в контролюючі органи. Ми навчалися етапам адвокаційної кампанії, ми робили флешмоб для споживачів, приймали участь в екофестивалі і презентували свій проєкт. Важливим етапом стало проведення соцопитування, де жителі області відповідали на різні питання і щодо випадків отруєння, і навичок визначати якісні баштані. Наше дослідження показало, що наші споживачі дуже часто купують харчові продукти, в частності херсонські кавуни, на неконтрольованих точках продажу. Тобто або на якихось вуличних точках, або на ринку, або на трасі. Тобто там, де немає відповідальності продавця за свою продукцію. За 2 роки дещо показники трошки покращились. По-перше, кількість потрав, які були серед споживачів, декілька відсотків зменшилась. По-друге, вона показує, що наші споживачі не готові, не знають або не довіряють контролюючим органам. І це свідчить про низький рівень обізнаності наших споживачів. В рамках проєкту була цікавою зустріч на Херсонщині з представниками громадської організації «Несигнуті» Чехії, що підтримує різні ініціативи в країнах Грузії, Абхазії та Україні, працюючи з такими областями. В Україні ми працюємо в Херсонської, Ніколаївської і Кіровоградської областях. Основні теми, які підтримує організація, це екологія, права людини, підтримка жіночих ініціатив тощо. Обрали на Херсонщині тему безпечності кавунів, бо це важливий аспект іміджу півдня України, а по-друге, пов'язаний з безпечністю, а значить і здоров'ям людини. Нас заінтересувало те, що в цій темі зустрічається і защита прав чоловіка, і здоров'я людей, і защита окружаючої середи. І ми так узнали, що поки цей темою со стороны граждан, пока в Херсоне никто этим не занимался, значит, это такая новая тема, которая может быть важна многожителям Херсона и области. Мы в основном сосредоточимся на гражданские кампании, значит, хотим поддерживать тех, кто стремится к тому, чтобы достигли каких-то системных изменений. Очень часто мы получаем запросы на поддержку от организаций, которые занимаются защитой окружающей среды и экологией. Значит, нам кажется, что это на юге Украины одна из важных тем, которые стоит поддерживать. З 2020 року «Несигнуті» підтримує ініціативу організації «Феномен» адвокатувати потреби споживачів херсонських кавунів. It was very interesting because me and Martin, we know, we really like Kherson, and we also know that Kherson, the symbol of the Kherson is melon, arbuz, and we eat it a lot. And when we read the information from you that it could be quite dangerous, and especially for small, for children, so then we thought that it could be really, really important to improve the situation. Несигнуті має підтримку міжнародних донорів. The biggest donor is Ministerstvo inostranih dil, the Ministry of Foreign Affairs Czechia. Ministerstvo, u něho je taková programa, která nazývá Transition, and it is based on Czech experience, which could be somehow transferred in the countries of the Eastern Europe. Це значить Україна, Грузія і так. Адвокація – це комплекс заходів, спрямованих на просвітництво, відстоювання потреб, інформування в правових рамках. В Україну приїжджали представники чеської громадської організації «Несигнуті». Вони навчали нас навичкам адвокаційної компанії, етапи, які повинні бути, надавали інформаційну підтримку. Всі ці знання ми мали втілити в практиці в нашій адвокаційній компанії стосовно херсонських кавунів.
В рамках проєкту про безпечність кавунів відбувся і круглий стіл «Баштани сезон 2021. Безпечність, прибутковість, а також географічне зазначення». Кавуни є брендом Херсонщини. Географічне зазначення – це конкретні правила, конкретні вимоги і контроль якості цих речей і контроль цих вимог. Фактично, в географічно зазначений херсонський кавун є три рівня контролю. Два внутрішніх і один зовнішній. Ми віримо, що ці речі і дадуть той контроль, про який ми кажемо. Користь від цього отримує як виробники, так і споживачі. На круглому столі було обговорено проблеми і шляхи їх вирішення серед тих, хто відповідає за якість баштанної продукції, і фермери-виробники, і представники департаменту агропродукції Херсонської області, і активісти, і споживачі. Сезон 2021 був складним для аграрів. Були несприятливі погодні умови, було зливи, було град, було призупинено збирання зернових культур. Волога впливає на те, що збільшується кількість захворювань не тільки рослин, а й грибкових захворювань там самого ґрунту. Виробники баштанної продукції акцентували на наступному. Якість – це компонент, який диктує ринок. Якщо за більш якісний продукт торговець буде платити більше, или сертифицированная продукция будет востребована в связи с более высокой ценой или жестким контролем, то, естественно, фермер будет стараться выдержать обязательства по якості. Попит на сертифікацію є, навіть на таку екзотичну донедавна, як Global Gap. Це найкращі сільськогосподарські практики, скажімо так. Це система управління виробництвом у себе на підприємстві. Система управління, яка стосується обігу землі, тобто це має бути оформлено певним чином. Це працівники, в яких умовах вони працюють. Це використання пестицидів, це використання певних сортів, технологічні інструкції, це правила збору врожаю. Тобто все це воно дуже сильно підвищує рівень управління на самому підприємстві. І кількість таких підприємців і підприємств фермерських господарств, вона збільшується з року в рік. І є такі підприємства, які співпрацюють з нами в проєкті, які не вийшли на експорт, але отримавши сертифікацію Global Gap, вони змогли почати співпрацю з такими досить непоганими мережами, як Метро та Ашан. Ми можемо отримувати якісну продукцію, підтверджували учасники круглого столу. Я думаю, що головна проблема наших взагалі людей, не тільки виробників, що, на жаль, ми не дуже добре дружимо з законом, з виконанням цих законів. Тобто закони класні, а ось виконання цих законів – це головна проблема. Круглий стіл став важливим етапом для реалізації проєкту. Мета цієї кампанії – це об'єднати всіх тих людей, які взаємодіють та відповідають за безпечність харчових продуктів херсонських кавунів на різних етапах його – від виробництва до споживача. Учасники проєкту виготовляли екопродукцію з теми безпечності кавунів, робили інформаційні листівки, вчились робити запити та пропозиції до контролюючих органів, а також брали участь у екологічному флешмобі. На екологічному флешмобі учасники знайомили херсонців, як обирати якісні кавуни та відстоювати свої права тощо. Підтримали ідею громадської організації «Феномен.UA» щодо безпечності кавунів і учасники інклюзивного театру. Коли розпочалася адвокаційна кампанія «Безпечний кавун для наших дітей», її підтримали батьки учасників інклюзивного лялькового театру, і вони разом з дітьми виготовили оцих дивовижних персонажів, дивовижних ляльок, які стали учасниками соціального роліку, який пропагує захист прав споживачів та підвищення обізнаності серед споживачів своїх прав і саме теми безпечності кавунів на Херсонщині. Учасники інклюзивного театру виготовляли і екологічні ляльки. Під час виготовлення цих ляльок дітки не тільки вчилися там працювати з лялькою, так, але вони опановували соціально-побутові навички, вчилися працювати з голкою, з ножицями, працювати на швейній машинці. На виготовлення цих ляльок ми завжди беремо ті речі, які вже не знадобляться у побуті. І це таке, знаєте, своєрідне друге життя непотрібних речей, які можуть не тільки таке своєрідне естетичне задоволення приносити, але ще й виконувати важливу громадянську функцію. Але важливо, що думки про безпечні продукти харчування, безпечні кавуни були донесені до батьків цих діточок.
Діти усвідомили, батьки усвідомили, і, знаєте, є така гіпотеза про те, що підвищена кількість людей з особливими потребами, які зараз от народжуються з ментальними розладами, якраз низький екологічний рівень сприяє оцим вадам. Херсонські кавуни повинні створювати позитивний імідж регіону. Якість баштаної продукції – першочерговий предмет, який залежить від фермерів, чесності лабораторій та контролюючих органів, освіченості та свідомого ставлення споживачів. А допомогти в цьому може адвокація. Адвокаційна кампанія, вона дає змогу вирішувати проблеми, які є в суспільстві, і саме в правових нормах, і ці заходи можна поширювати як на різні проблеми, так і на різні регіони. Цей проєкт ще є дуже важливим тому, що херсонські кавуни – це є брендом Херсонської області. І Херсонщину дуже часто знають і асоціюють з кавунами. Тому така тема, як безпечні херсонські кавуни, вона досить важлива для нашого регіону.